У Дніпрі суд відмінив домашній арешт Олексію Цаценку. Сторона потерпілих разом із прокурором наполягала на подовженні цілодобового домашнього арешту. Але адвокат Цаценка заявив про погіршення стану здоров'я підсудного та на неможливість, по-перше, відвідувати лікаря, а по-друге, утримувати власну родину, в якій є малолітня дитина. Я нагадаю, Олексій Цаценко обвинувачений у справі ДТП, внаслідок якого загинув політолог Сергій Ляшченко. Водій серйозних травм не отримав і спробував втекти із місця аварії. Його спіймали патрульні. Виявилося, він був п'яним. Влітку 2018-го Цаценка визнали винним і засудили до 6,5 років ув'язнення. Втім, через помилки у процесуальних діях апеляційний суд скасував це рішення. Наразі справа розглядається наново. Ми твердо орієнтовані на виконання всіх требувань суду, неукоснительно їх соблюдаємо, постійно сюди являємося. І рівним счетом ми ніяким образом не можемо собі дозволити таку розкош, як нарушати наші закони. Поэтому мы сюда будем являться постоянно.